Я переконаний, що це та позиція, яка абсолютно зрозуміла для кожного. Тому що бомбардування, особливо ці нальоти, всі вже втомились від них. І діти маленькі, і жінки всі мають знаходитись, і літні люди, яким важко так швидко добратися до пунктів, до сховищ, знаходяться в напрузі. І якщо це буде прийнято рішення, звичайно, що по всій країні нам буде набагато легше. Не буде так страждати гуманітарна складова, не будуть так страждати прості громадяни. Звичайно, що ми всі очікуємо від західних країн, щоб вони тільки озабоченість свою висказували, але і здійснили кроки на закриття неба. Відсутність цих бомбардувань значно покращить, скажімо так, функціонування громадської цивільної інфраструктури. І значить, людям стане спокійніше. Ну, наскільки в умовах війни, зрозуміло, таке слово можна використовувати, але тим не менше.